28 січня відбулась 10-та сесія міської ради. У вступній промові міський голова приділив увагу поточним справам, котре закликав славутичан терміново в короткі строки сплатити заборгованість по опаленню, оскільки ми маємо час до 15 лютого. В іншому випадку, з наступного місяця жителі не зможуть користуватися пільговим тарифом. За грудень місяць ми спалили газом 25 мільйонів гривень. Відповідно, до 15 лютого не пізніше ми маємо сплатити 25 мільйонів гривень за газ. Якщо цього не відбудеться, з 1 березня газ для населення ми будемо отримувати по комерційній ціні. Буде 38 гривень за куб або 38 тисяч за тисячу кубів. Більше або менше ми поки що не знаємо, але це точно буде ринкова ціна. І ця модель точно працює. Ми присутні були на нараді в Мінрегіоні, а, до речі, лише 60 з невеличким підприємств по всій Україні мають заборгованість за спожитий газ. Це означає, що це не є масово, це означає, що всі інші з цією ситуацією справляються. Але одне з таких підприємств – це підприємство, яке надає опалення для міста Харкова. І місто Харків в січні отримувало газ по комерційній ціні для населення. Я звертаюсь зараз в письмовому варіанті до державних підприємств, до великих підприємств, для того, щоб ми отримали навіть авансові платежі за опалення по їх підприємствам, де вони є контрагентами ОЖКГ. Для того, щоб березень місяць пройти в комфортному режимі, в комфортному тарифі для населення. Але дуже важлива відповідальність за нами всіма. Як мешканцями міста, як керівниками підприємств, установ, організацій, ми повинні бути консолідовані як ніколи. В цьому випадку не вдасться уникнути якимось маніпуляціями переведення на дорогий газ. Ми його точно отримаємо, якщо не виконаємо умови. Ми провели серйозний диспут на нашій позачерговій сесії щодо сторонніх організацій, щодо комерційних організацій. Врешті-решт запрацювали прямі договори. Є нюанси, бо ми тільки-тільки в цю систему починаємо входити. Нюанси там, де в житловому фонді є нежитлові приміщення, використовуються не для комерційної діяльності чи іншої діяльності і не мають окремого обліку, по ним питання відкрите. До речі, про це є звернення до депутатів, в тому числі, і прошу і депутатів долучитись до генерування плану дій, як найшвидше і найпростіше вирішити цю проблему. Вона справді існує. Ті, хто мають окремий облік, не мають боргів за теплопостачання перед ОЖКГ, вже можуть перейти на прямі договори з альтернативними виробниками теплової енергії. Ну, а якщо ці борги непідйомні і є необхідність реструктуризації, також ці перемовини можна проводити з керівництвом КП ОЖКГ. По бюджетним організаціям у нас важкий бюджет, ви про це знаєте. Ми маємо заборгованість, але максимально намагаємося її закрити до кінця поточного опалювального сезону, для того, щоб хоч трошки покращити умови розрахунків за газ між КП ОЖКГ і «Нафтогаз Трейдинг». Непроста ситуація із захворюваністю на ковід. Чергова хвиля шириться містом. Особливої уваги потребує збільшення захворюваності серед дітей. Тому учнів середніх та старших класів відправили на онлайн-навчання. Про санепідемічну ситуацію у своїй заяві наголосив і депутат Ярослав Вольський, що очолює Славутицьку міську лікарню. Тільки вчора було відправлено на підтвердження діагнозу більше 300 ПЛРів. Дуже переконливо прошу кожного з вас дотримуватися правил інфекційного контролю, носіння масок, дотримання дистанції, обробка рук антисептиками. Якщо ви захворіли, звертайтеся за консультацією до свого сімейного лікаря. Наголошую, що сімейний лікар зобов'язаний безкоштовно провести вам обстеження методом експрес-діагностики, тобто зробити експрес-тест на ковід. Тільки вчасне звернення до сімейного лікаря та правильно призначене лікування збереже вас від серйозних ускладнень. Лікарня на сьогодні забезпечена ліжками та киснем в повному обсязі. Від сьогодні в лікарні розгорнуто 60 ліжок для лікування хворих на ковід, а з 15 лютого розгортаємо 90 ліжок. Ми маємо всі ресурси і готові для швидкого реагування на запит жителів та навколишніх територій на надання амбулаторної та стаціонарної допомоги. Лікарня продовжує нарощувати темпи вакцинації. Так, бустерну дозу отримали вже близько 500 мешканців.
Як вам відомо, президент України Володимир Зеленський ініціював чергову програму з підтримки людей. Усім вакцинованим від коронавірусу громадянам, які отримали дві дози вакцини, почали виплачувати по 1000 гривень на віртуальні платіжні картки через додаток «Дія» за програмою, яка отримала назву «Є-підтримка». В тому числі ці кошти можна використовувати на ліки. Механізм працює, 1000 гривень є. Аптеки, які працюють в Славутичі, також є. Але давайте враховувати, що це старше покоління. Тому я звертаюсь до дітей і онуків. Допоможіть своїм родичам, своїм близьким використати цю можливість. Тому що зазвичай це використання віртуальної картки. Не фізичної картки, не PayPass в аптеці, а віртуальної картки. Процедура для нас, здається, вона простою. Ну, брав, визначив, що тобі треба, ввів код і все нормально. Для старшого покоління вона вкрай важка. Тому допоможіть своїм батькам, допоможіть своїм бабусям і дідусям. Ми на базі молодіжного простору з понеділка почнемо надавати таку допомогу. І я думаю, ми організуємо молодь, яка старшому поколінню надавала таку можливість. Можна буде прийти і оформити замовлення за допомогою цих хлопців і дівчат. Але у кожного з нас є свої близькі, свої рідні. Не залишайте їх осторонь. Вони можуть отримати те, що їм сьогодні необхідно. Серед інших заяв депутатів – звернення колективу лікарні, що стосувалося перерахунку заробітних плат, а також пунктів колективного договору та інших спірних питань між колективом та адміністрацією лікарні. Заяву озвучила депутат Олена Радченко, що наголосила, звернення буде зареєстровано і в подальшому опрацьовано. Від себе вона зробить депутатський запит, аби отримати документи для більш детального розбору питання. Депутат Дмитро Стельмах, в якого в цей день був день народження, у своїй заяві зачитав звернення від фракції «Європейська солідарність» до президента України. Звернення президенту України, Верховній Раді України, Кабінету міністрів України та Раді національної безпеки і оборони України. У час, коли біля українських кордонів зосереджено понад 100 тисяч військових Російської Федерації, сотні одиниць бронетехніки, важко переоцінити важливість територіальної оборони. Органи місцевого самоврядування законом про основи національного спротиву визначені як ключові виконавці програми національного спротиву і створення системи територіальної оборони. Таким чином, на сьогодні складається враження, що і президент України Володимир Зеленський, і РНБО, і профільні центральні органи виконавчої влади фактично самоусунулися від процесу виконання закону про основи національного спротиву, як в частині організаційного, так і матеріально-фінансового забезпечення. Без фінансового та ресурсного забезпечення Інститут територіальної самооборони не зможе працювати. Місцеві бюджети не здатні покрити самостійно видатки на територіальну оборону. У цьому зв'язку звертаємось до вас з вимогою терміново виділити з резервного фонду Державного бюджету України кошти для потреб організації територіальної оборони. Необхідно, щоб місцеві бюджети вже у першому кварталі отримали кошти для створення системи національного спротиву. Бездіяльність у цих умовах – це саботаж. До того ж, у нас у час смертельної загрози з боку держави-агреса Російської Федерації ми закликаємо до консолідації всіх державницьких сил до припинення політичних воєн та чвар. Ми закликаємо президента України вилучити з політичного арсеналу практику використання політично вмотивованого кримінального переслідування. Сьогодні і органи державної влади, і місцевого самоврядування, і армія, громадське суспільство в одному окопі. І лише разом ми стримуємо ворога. Також депутат звернувся до міського голови з проханням скликати позачергову сесію, на якій розглянути стан поточних справ територіальної оборони міста. Депутат Денис Маслій у своїй заяві спробував заспокоїти славутичан щодо ситуації, яка склалася через інформаційно-психологічну війну на території України. Сьогодні більшість українців турбує одне важливе питання – це питання нашої безпеки нашої держави і безпеки наших родин. І це закономірно, бо протягом останніх місяців відбувалася така інформаційно-психологічна накачка людей, якої не було з 2014 року. Багато хто ставить питання, що нам робити. Відповідь є, і ми всі неодноразово її чули – зберігати спокій і не дозволяти нагнітання паніки. Про це говорив і наш президент, Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський. Сьогодні це найсильніша відповідь будь-яким планам проти нашої держави, якими б вони не були. Усі ми розуміємо,
що Росія веде проти нас гібридну війну. Саме зараз ми з вами стикнулися з одним із компонентів такої війни – це інформаційно-психологічна війна. Це коли ворог пересуває війська, демонструє готовність напасти і постійно погрожує. Мета цих дій – зробити так, щоб люди почувалися і поводились так, ніби на вулицях йдуть бойові дії. Мета інформаційно-психологічної війни – зробити так, щоб люди побігли скуповувати гречку, сірники та знімати гроші з рахунків у банках, бо будь-який хаос ослаблює державу і робить її керівництво більш вразливим до шантажу і ультиматумів. Але, як ми з вами побачили, план агресора не спрацював, українці демонструють стійкість і прекрасно розуміють, у чому задум ворога. Спокій громадян допомагає нашим військовим, дипломатам і розвідникам гідно виконувати свою роботу із захисту держави та українців. Усі ми в межах нашої громади також маємо зберігати спокій і переконувати людей довірити справу захисту України професіоналам. У нас можуть бути різні партії, різні програми, але Україна в нас одна, тому ми не повинні піддаватися інформаційно-психологічним атакам і не допомагати ворогу нагнітати паніку. За фактом, безпекова ситуація в нашій державі не змінилася, більшим став тільки ажіотаж навколо таких повідомлень. Тож зараз основне – це не дозволити ворогу завоювати наш розум і взяти верх над нашими емоціями. Напередодні 10-ї сесії всі питання, винесені на порядок денний, розглянули в відповідних профільних комісіях. Спірні питання та проекти було виключено з порядку денного. 10-та сесія відбулась без жодних конфліктів, спокійно, виважено, злагоджено, за скороченою процедурою. Пакетно проголосували за земельні питання. Так само злагоджено розглянули та проголосували й інші питання, що були в порядку денному. Зокрема, важливі програми охорони здоров'я, благоустрою, культурно-масові програми, програми енергозбереження та багато інших програм. 10-та сесія стала взірцевою за багато останніх років. Сподіваємося, і в подальшому депутати будуть працювати так само злагоджено, однією командою на благо Славутича.